Це вхід до музею крипти архікатедрального собору в Тернополі. Спуститися дітям допомагають вихователі. Екскурсію проводить отець Ігор Дермограй. Ви чули про тернопільські підземелля, так звані, mm-hmm. так? Легенди такі ходять. Ну, вже поволі починають відкривати ці, знаходити в історичних джерелах про існування цих підземель. Популяризувати історію нашого храму. На таких екскурсіях я дуже рідко буваю, бо я на колясці і мене дуже важко добрати, але мені дуже сподобалося, тут багато чого розказали цікавого. Уперше в підземному музеї і 16-річний Артур Ярема. Я перший раз в такому місці. Для мене було таким новим враженням, що тут колись був так би підвал, хоронили людей. Для мене це було дуже вражаюче. Хлопцеві допомагає їхати музеєм на візку його мама. Тяжко, бо він візочку. Я сам із Плотичівського сільського району. Він навчається в цьому центрі. І нам перший раз тут. І дуже цікаво, як він розказує, слухати оцю історію всю послухати. Священник Ігор Дармограй каже. Ми відкриті на будь-які такі різні соціальні ініціативи, які приходять до нас. Ми можемо для себе побачити на цих стендах такої виставки «Тернопіль сакральний» всю історію, сакральну історію нашого міста. Голова громадської організації Ольга Петришина розповіла, чому підтримали ініціативу Юрія Нечия провести таку екскурсію для дітей реабілітаційного центру. Ми знаємо Юрія Нечия дуже давно, він сам має ДЦП, зараз він вихователь в цій школі, завжди мріяв про те, щоб вивчитися і виховувати дітей, які мають таку саму вату. От він, власне, з такою ідеєю до нас прийшов, і ми вирішили його підтримати. Будівлі, які були існували в місті. Ці діти також, як і всі, хочуть пізнавати край свій, подорожувати, також хочуть відвідувати театри, хочуть відвідувати храми відомі. А так як в нас в Тернополі і підземелля відкрили, то дуже важливо, щоб наші дітки також подивилися, що в нас нового відбувається в нашому місті. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.